Анастасія Саморокова і влог про жестову мову та людей, які мають порушення слуху. І сьогодні я вам хочу порадити книги, які пов'язані з людьми з порушенням слуху або з жестами. Хочу тільки попередити, що ці книги, вони написані російською мовою. Тож перша книга називається «Людина зі світу тиші». Автор В.В. Базєв та В.А. Палений. Ця книга про історії людей з порушенням слуху, про історії глухих, статус жестової мови, також про освіту і спорт глухих. Друга книжка називається «Обидва боки скляної стіни». Це роман-есе, автор Лія Банникова. Вона розповідає в книзі, що коли була маленька, втратила слух. Та в книзі розповідає про особливості сприйняття і розвиток людини з порушенням слуху. Наступна книжечка називається «Людина не чує». Автор В.А. Крайнин. Це художня книга, яка чіпає важливі теми сурдопедагогіки та сурдопсихології. Та останню книжечку, яку я хотіла би порадити, вона називається «Зрілі голоси». Автор Олівер Сакс. Книга дослідження нейропсихолога на тему «Жестова мова. Історія боротьби глухих за свої права». І тема сьогоднішніх жестів – це в нас документи. Перший жест – документ. Чому саме так? Тому що лист бумаги і печатка, так? Документ. Другий жест – в нас паспорт. Тому що він, мабуть, пластиковий і він гнучкий. Тому жест – паспорт. А ще використовується буква «П». Дві букви «П» – паспорт. Третій жест – це права. Або можна машина і права, тобто водійські права. А наступний жест – заява. Заява. Знову ж таки беремо листочок і начебто показуємо текст і подаємо його. Заява. І останній жест на сьогодні – свідоцтво про народження. Свідоцтво ми показуємо, як наче ми спостерігаємо, так, свідки, так, свідоцтво про, буква про, і народження, як звичний процес в природі народження, свідоцтво про народження. На сьогодні влог добіг кінця, я думаю, що вам буде цікаво прочитати книжки про жестову мову, про психологію та так. Та романи есе. Бажаю вам чудового настрою. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний влог, тому що далі в нас буде дуже цікаво. Тож, бувайте!